Першим від ковіду в Кременецькій лікарні вакцинують завідувача анестезіологічного відділення Романа Костєва. Щеплення робить медсестра Марія Микулюк. Відкриваю контейнер. Тут в нас є дві елементи, є термометр, достаю наразі ваночку вакцини і поміщаю в такий спеціальний отвір. Флакончик протираю спиртом. Вакцини доза на одну людину півкубика 0,5 мл. Завідувач анестезіологічного відділення Роман Костєв каже, коронавірусом перехворів у травні, але антитіл до ковіду немає. Почуваю себе добре. Вакцинується від ковіду й 56-річна Оксана Шляпська. Вона працює молодшою медсестрою. Розповідає, чому вирішила щепитися. Ковідом не хворіла, але дуже боюся цієї хвороби. Я працюю серед таких хворих, то краще застрахувати себе. До цього працювала в терапії, зараз вже від серпня місяця в реанімації, то саме. А це 62-річний лікар-рентгенолог Володимир Романів. Чоловік каже, коронавірусом не хворів, тому вирішив вакцинуватися. На рентген йдуть всі, хто признається, хто не признається, що ковідний, але кожного мусиш прийняти. Окрім медпрацівників Кременецької лікарні, на щеплення також прийшов приватний підприємець Владислав Колотило. У мене в родині всі медики, я виявив бажання вакцинуватися. Рахується потрібно. На запитання, чому в першій хвилі вакцинували підприємця, заступниця медичного директора лікарні Алла Васюрина відповіла так. Був випадок відмови працівниці нашої, але для того, щоб її доза її вакцини не була використана вразлив, то вакцинувалася інша людина. Алла Васюрина розповідає, сьогодні вакцинували працівників інфекційного, терапевтичного, реанімаційного відділень та лабораторії. Усі вони почуваються добре, каже лікарка. Ускладнень ніяких не було, ніхто не скаржиться, ніяких реакцій поки що не було. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.